Енеїда Аналіз твору автор Іван Котляревський. У 1798 році видано перші чотири частини. У 1826 завершено Енеїду. У 1842 Енеїда надрукована повністю ТЕМА Енеїди Змалювання життя українського суспільства. Кінець XVIII, початок 19 століття, різних верст населення, ідея висміювання українських панів і чиновників, козацьких старшин, їх паразитичного життя, обжерливості, пияцтво, нікчемних сварок і водночас уславлення патріотизму, вірності обов'язку, мужності, товариської солідарності. Основна думка засобом сміху викрити і засудити негативні соціальні явища суспільства кінець XVIII – початок 19-го століття. ЖАНР – поема, віршовий розмір – ямб, Проблематика Енеїди. Соціальна нерівність, патріотизм народних мас, виховання майбутнього покоління, дружба і ворожість. Любов і ненависть, людяність і моральна нікчемність, головні герої олімпійські боги Зевс Зевс або Юпітер верховний бог, бог блискавки і грому, Юнона Гера, богиня шлюбу, його дружина, Венера Афродита, богиня кохання, побічна дочка Зевса, мати Енея, ЕОЛ, Бог вітрів, брат Зевса. Нептун Бог моря, брат Зевса, Вулкан бог вогню, покровитель ковалів, чоловік Венери, Меркурій бог торгівлі, посланець боїв, син Зевса. Земні герої Еней, Троянський цар, син Венери і Анхіза. Анхіс цар Трої, батько Енея, Нисти Евріал троянські воїни. Дідона цариця Карфагена. Латин цар латинської землі. Амата його дружина. Лавіня Лавіся – їх дочка. ТУРН цар рутульський. ЕВАН цар Аркадський. Паллант Його син Сивіла, Жриця бога Сонця Феба. Короткий зміст. ЧАСТИНА ПЕРША Початок подорожі Енея, гостювання в Дідони, буря на морі, відвідини Енея і Сивілою. ЧАСТИНА Друга. У Сіцилії Поминки по батькові Енея АНХІЗУ Пожежа, ГОРИ Троянський ФЛОТ. ЧАСТИНА 3. На ЗЕМЛІ Кумській ЗУСТРІЧ ЕНЕЯ з Сивілою. Вони подорожують на той світ. Опис пекла Раю Зустріч із батьком АНХІЗом. ЧАСТИНА 4. У латинській ЗЕМЛІ вивчення троянцями латинської граматики обмін подарунками Енея із Царем. Підготовка до війни ЇЇ початок. ЧАСТИНА 5. Війна між троянцями і РУТУЛЬЦЯМИ героїчний подвиг Низа та ЄВРІААЛА ЧАСТИНА ШОСТА продовження війни, поєдинок ТУРНА З ЕНЕЄМ перемога ЕНЕЯ КОМПОЗИЦІЯ Твір містить шість частин, які змістовно пов'язані з подорожю Енея і тими пригодами, що трапилися з ним, ЕКспозиція Знайомство з Енеєм і його ватагою троянців, які нагадують козаків запорожців, з їх завзяттям, хоробрістю, веселими звичаями і войовничим настроєм. ЗАВ'язка Подорож Енея з троянцями у пошуках Італії. Кульмінація Битва Енея з Турном, в результаті якої боги також розділилися на два загони. Розв'язка Перемога Енея над Турном, бо Зевс зглянувся на героя і став на його бік. Живе хто в світі необачно, тому ніде не буде смачно, а більш коли і совість жметь. Сюжет. У творі накладаються дві сюжетні лінії. Основна, реальні мандри запорозьких козаків після зруйнування Січі і канва сюжету поеми Вергілія. Перша сюжетна лінія домінує над другою через образну систему твору. Звідси історично обґрунтовані висновки про характери героїв як національних типів, а конкретно як запорозьких козаків. Сюжет Енеїди майже відтворює сюжет Вергілієвої Енеїди. Після зруйнування Троє Еней разом з уцілілими троянцями шукає Італію. Сім років злостиві боги водили їх морем. Коли троянці прибувають до Італії, їх зустрічають гостино. Еней хоче одружитися з дочкою місцевого царя Латина Лавінією, але того ж прагне Турн, цар рутульців. Турнові допомагають цариці Амата, дружина Латина і цар Евандор. Боги також розділилися на два загони одні на боці Енея, інші Турна. Однак Енея перемагає Турна в бою і стає чоловіком Лавінії. Особливості твору Енеїда. Енеїда енциклопедія життя українського народу. Легко і невимушено вплітаються у сюжет поеми описи різних аспектів життя українця. У поемі зібрано велику і цінну етнографічну, етнологічну і фольклорну інформацію. У структурі поеми описано народні вірування, звичаї, ігри, обряди, справи, побут, кухню і одяг. Іван Котляревський з гумором описує порядки в судах, війську. Канцеляріях. Місце у поемі знайдено і розповіді про влаштування українських шкіл. У поемі відбито народну мову періоду Гетьманщини. У ній наводяться зразки не тільки мови суто народної, але й мови притаманної казацькій верхівці, фактично новоутвореному українському дворянству. Українське присутнє у поемі в усьому. Етнічна картина Європи і Азії у поемі також проходить через українізацію. Еней козак зустрічає в античному світі знайомі йому сучасні народи єшпанців, прусів, ляхів, турчинів. У поемі минуле стало сучасним, сучасне минулим, героїчне побутовим, а побутове піднесено урочистим.